зараз ватними паличками намалюємо цвіт. Тепер беремо зубну щітку і будемо малювати траву. Скажу вам по секрету, я взяла мамину зубну щітку. Це дуже реалістичне дерево, правда? Я буду в цій банці зберігати свої олівці. А тепер моя черга. Я малюватиму квіти, які ще не знаю. Отже, беру банку. Місяць тому в цій літровій банці були квашені огірки від мами. Огірки, звісно, ми з'їли, а оцей слоїк тепер буде прикрасою. Сюди можна ставити якісь скарби домашні або просто квіти.